Водные монстры. Вау! Все, продавай, Виталя, мотоцикл, квадроцикл, купляй лодку. А зимою? Ледокол надо. А хто тобі зло зробив, що ти з ружьем? Ти такого не кажи, то не шо, то ось є. Запасне. О! Я до тебе в лодку. Я понял. На нос. Потеряємося, до бокала опасно. А що ти тут робиш? Остальные отстали, отстали остальные. Кажу, остальные, да. Зараз до столу. Давайте водні монстри фото на пам'ять. Діма, який мотор у тебе? 30, так? Решта діде в залі. 4-х вийдете? Діму треба 70. Ну, раз 4-х не виходить. А Вовчу? А, Вова! Решили тебе на плюшки катати. Я за... Час, таблетки. Пошли, хорош снимать. Так, ждем Сашу, ждем Сашу. А він хоть знає, куди повернути. А там указателя немає? Немає. Що ми робили? Є, склад. Що ми їх до 80-ки брали в них стіліші? Щоб насос не вау, вау. Щоб до Чернуху. Зараз його позвоню. Директор Палаха. Давай. Клуб «Монстр», вітаю тебе з днем народження. І тому прилеглі до нього друзі. Теж бажаю тобі міцного здоров'я. Це друзі, я так зрозумів, Бобровці з Чернухів, так? І козаки смс-ку просто. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів, благополуччя. Щоб тебе твоя підтримка завжди тебе підтримувала. Ми тобі завжди на помість ставали, ти нам.
оставайся всегда таким успішним, жизнерадостным и добрым человеком. Дякую за тебе. Давай, без добру. Присоединяемся, приєднуйся. Щастя, здоров'я. Іменинникам саме главное. Удачи. Це от нашого клуба. Наш, да, як нормальні пацани з монстра прилуки гуляють на рішення друга. Ми чисто на пароході. Я капітан, Титанік, названня хреново, воно тонуло. Давай по щось по-нормальному. Ось весь, мене проїбало, що не пришли до батону. А що, Тойота говно, лодки йдуть туди говно. А коли утки будуть? Короче, дивіться, ми 8 чоловік. Так. А який там мотор був? 15. А бокала 75. А що це пливе? Ужин. Бачу бабуки! Родина! Бабуки! Родина моя! Якщо б ноги не боліли, я потанцював би на носу. Готики!
телефон оставил на берегу свете, нахуй мне не нужен. Сколько? $700 жалко. Впереди, блядь! Тойота сзади, блядь! Рахло, Тойота! Тойота, рахло, дай! За того, как красиво работает флаг. Молча, снимаешь флаг? Пропускай! О! Ты этих шаровиков сними! Не, у тебя там. Ну давай. А обгон слева запрещен, ты вино понятно? Лоб, куда ты? Там один! Мама, там лакомся, там машина! Привет, передаю пока! Скажи им, что Тойота рахло, Йолот, это же рахло. Показывай, блядь. Сумасшедший, блядь. Да, у него еда без прицепа. Да. Ми своїх не бросаємо. Не. Тойота рахло, Йолот. Надо було пацанам зажрачку, типа ресторану. Монстры своих не бросай, покажи, монстры своих не бросай. Монстры своих не бросай, квадроциклы с нами. Квадроциклы тащим за собой. Квадрики с нами, на удаю. А что у меня? О, бабуки! Вот тут пидстоп. Стоп. Родина! Давай туда до сплава давай. Да, и бокал уже там тоже. Давай до сплава. Вань, давай сюда, Андрюха показывает. А давай тут встанем, хер там, и разбудим. Не будем бухать. Ресторан тут! Игорь, мало же Тойота рахло, так еще це рахло. Мы нас 24 человека на одно и считать тянем пацанов за собой. Дивися, пацанов, если мы хотим нормально идти куда-то дойти. Значит, что я предлагаю? Вот эту берючку, оставляй ему ДД2, лоска берючка и мотору ДД, оставляй на берегу. Это однозначно. Теперь сідаємо по 5 человек в лодку, по 5, чтобы мы шли хотя бы километров 30. Так давай, куда сідати, пацана? И по 2 на резинку, и в Диме 3, чтобы мы все могли, так, давай, мы, идти, блядь, на глисе. А? Где резинка? Ну, Дима, здесь я не знаю, где резинка, где резинка? А як? Серега, вылазь, бо я не можу. Я не пойду никуда. А як назад вернуться? Я не пойду никуда, вылазь, а як я буду залазить, я не пойду никуда. Да, а зачем? А все равно что? Да, что мы делаем? Да поехали просто без пиццы. Давай, стоп, еще.
Не їде ніхуя. Ми їбашим, сука, 130 км в час, у нас, блядь, 20 чоловік на борту. А зачем, смотри? Так не буде, лодка, оце Вові проще глизити, бачу, що позади лодки, я тобі кажу. Що? Я тобі кажу. Чуєш, Вова, може на фурі? Це міг тянуть машину, посадимо. Так на себе, я тобі кажу. І поняв, і ще результат. Що воно? Там збирається в центрі. В центрі. Ну давай, можна на бабуках. А що з кисельом? От їде до потентру. Суддя по цьому, як воно вклеїло, я не знаю. В кому куди-то вправо? На арбоку вправо. Так, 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 так. А я живу. А цю я тяну, вона упирається, як я. Я не говорю, що тобі проще було б вчора двох чоловік посадити туди, і посадити три вихли. Чим тянуть? Тянуть саме так. Ти йдеш як плюшку. Чуєш? Ми зараз на моторі поїхали. Давайте зробимо, дивіться. Зараз приїжджає Віталій. Ми по чотири чоловіка в лодку. Ми зараз цю лодку ставимо, де нам лучше її ставити. Ось все, Ралафет, давай прив'яжемо до мене. Я цей мотор взяти в багажник. Ми виросли. А я не вкрали бою? Ось давай до тиші на голову. Так, пацани, давай, я предлагаю по чуть-чуть. Да йди помаленьку ще на коня. Товариш? Ні, товариш. Товариш, поміняй, Вов. Тамба вона жила. Тамба вона жила. І там ти його дивиться. Вас є ручка? Нема внучки? Нема. День рождения монстров. День рождения монстров. Пройдите скажите. Монстры с праздничком у вас. А Витальки сейчас такая самая железка. Да, сейчас же стали железки, мы цикли нас вообще людей. Ну читайте. А кто с ним поехал? Ну, поехали все, кроме Юра. Пилюй, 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 давай, як іде, як пішов. Чотирнадцять чоловік. Раз, два, три, чотири лодки. Чотири на чотири, це все по три чоловік, з половиною чоловік. Я буду беречу три, зараз п'ять. А ви берете по три, виходите. Так, і все, так ми будемо просто нормальну скорость йти на лісі. Буде у двері на прибору, йти на лісі. Ви балаки на сенсі. Ті мотори чотирьох не виходять перегрузки. Вони купили, звернялися нахід. Є, якщо буде їхати і Валера... Хорошо, добро. Берем. Сань, берем железо. Гондольєр. Вони параші, щоб вони лісад. Вони лісад, що я Тойоти бачу. Гондольєром встали. Давай поделаем на кухне. Все, все, все.
Thank you.
Та коли ж твій папа, Ангеліна? Папі там підходить. Папі там таке намотало, щоб ти побачив. Козубку поймав на він. Козубка намотала. А хто за рулем був? Масьома? Ні, нормально. За речагами. Я все ж буду їхати. Куди? Ну куди? На роботу. Спасатель Малібу. А? Да. Ні, так а смисл, дивись, Вітах, ми вже їхати не будемо, так? Нам нахуй... Челя, чому не знаєш, що голова? Він не знає, що може не голова. Єр, не сідай на чужу лодку! Ти йому дав лодку, блядь. Тим более... Ой, блядь. Я з ним посивився, з цим бокалом, блядь. 40 год стану сивим. Діма вже дзвонить батьку, їхні! Ты бачишь, что скоро?